Де перебувають захисники Азовсталі та який стан їхнього здоров'я, родичам невідомо. Про це на прес-конференції повідомили в Асоціації родин захисників Азовсталі. Після того, як оборонці залишили завод, на зв'язок не виходили, хоча дотримання прав військовополонених, зокрема спілкування з рідними, були умовами виходу бійців. Втрутитися в ситуацію рідні закликають Червоний Хрест. Його завдання – знаходити і повідомляти інформацію про полонених. Але з ним організація сьогодні не здатна впоратися. Деталі розмови з рідними захисників Маріуполя розповість Ірина Сисак. Свого чоловіка Дениса Прокопенка, командира полку «Азов», дружина не чула півтора місяця. Рівно від того травневого дня, коли захисники «Азовсталі» вийшли із заводу у полон росіян. Останній зв'язок був 23 числа травня. Хочу просто голос його почути вже. Де він, у яких умовах утримується та чи не зазнає тортур, жінка не знає. Жодної інформації чи звістки від свого брата Сергія Волинського немає і Тетяна Харько. Він виконувач обов'язків командира 36-ї бригади морської піхоти, яка теж тримала оборону Маріуполя на Азовсталі. З 20 травня я його не чула і зв'язку не було жодного. Час від часу рідних у полоні вдається побачити у матеріалах ворожих так званих ЗМІ. Так свого чоловіка, командира загону «Ведмеді», на світлинах у ворога заледве впізнала Марина Кравцова. Каже, дуже схуд. Світлина була одна майже одразу після того, як він потрапив у полон. Вона розлетілась по всім російським каналам медіа. Але після того жодної інформації, де він знаходиться, що з ним в мене немає. Але українських медіа родичі закликають кадри із розпропаганди не поширювати, тим більше не вірити сказаному полоненими бійцями, бо... Заяви, які роблять наші хлопці на відео, здійснено під тиском. Ми не маємо реагувати на ці ворожі провокації і маємо розуміти, що зараз вустами наших хлопців говорить ворог. Чи зазнають тортур наші бійці у полоні, у яких умовах їх утримують, має дати відповідь Червоний Хрест, наполягають рідні захисників Азовсталі. Саме ця організація має міжнародний мандат тримати зв'язок із військовополоненими і перевіряти їхній стан, як це передбачає Женевська конвенція. На таких умовах бійці виходили з Азовсталі. Два рази на тиждень має приїжджати представник Червоного Хреста для слідкування за умовами, за станом здоров'я, слідкувати за тим, щоб не було тортур. Їм це пообіцяли. На цих умовах вони залишили Азовсталь. Щодо першого, ми як члени сімей цього не маємо. Червоний Хрест після створення кейсу про бійців майже нікому не передзвонював згідно нашого опитування всередині асоціації. Навіщо тоді створювалася Женевська конвенція, якщо немає механізму слідкування за її дотриманням? Водночас наголошують, Україна Женевської конвенції дотримується, чого нині чекають і від Росії. Сподіваються і на сприяння Червоного Хреста. Ми закликаємо та надіємо, що друга сторона буде діяти так само. І нарешті допустить Червоний Хрест і ООН з моніторинговою місією, щоб показати, в якому стані знаходяться наші захисники. Боюсь, що якщо ми всі будемо мовчати про це, якщо станемо покірливо чекати на хеппі-енд, якщо вирішимо покластися на одну лише тиху дипломацію, ми програємо. Нам потрібні всі існуючі правила та механізми, які можуть допомогти нам виграти цю війну за Маріупольський гарнізон. Ті методи, які він використовує, не дають зараз результату, що цей випадок унікальний і потрібно знайти якесь унікальне рішення. Ми їх спонукаємо до дії. Загалом у російських в'язницях перебувають понад 2500 захисників з Азовсталі. Такі цифри раніше називав президент. 95 із них повернулися додому минулого тижня. То був найбільший обмін від початку повномасштабної війни. Загалом в Україну повернули 144 військовополонених. Більшість мають складні поранення. Всі хлопці дуже схудлі і мають хворобливий вигляд. Але все одно відчувається радість від повернення додому. Зараз всіх наших героїв направили на лікування до госпіталів. Звільненим із лап ворога нині потрібна реабілітація, а вже після неї, коли будуть готовими, розкажуть, через що пройшли у російському ув'язненні. Ірина Сисак, Микола Довгий, 5-й канал.